Цей будинок тепер належить сім'ї загиблого військового з Хмельниччини Олексія Багрія, розповідає його дружина Марія Багрій. За її словами, будинок придбали благодійники, власного житла у сім'ї Олексія не було. Жила в Києві, потім познайомилася з своїм чоловіком, переїхала до нього, до Миколаєва жити, так як його частина там знаходилась. Ну і ми жили в Миколаєві до 11 квітня, поки мені не повідомили, що він загинув. Будинок коштував 7 тисяч доларів, розповідає засновник американської благодійної організації «Август Мішен» Брюс Робертс. За 4 дні організація зібрала потрібну суму. У нас є свій фонд на території Америки, куди люди надсилають допомогу. Це за кошти людей, які почули про історію, побачили будинок. Для сім'ї загиблого військового придбали житло у співпраці з українськими волонтерами. Разом вони планують допомогти зробити у будинку ремонт, розповідає волонтер Юрій Шелест. «Август Мішен бере на себе так якусь певну відповідальність допомогти Марії і збудувати там санвузол, допомогти збудувати правильну піч, щоб можна було правильно і комфортно опалювати це все зимою. Будинок має площу 62 квадратних метри, розповідає його колишня власниця Зоя Чулак. Він має 3 житлових кімнати, коридор, комірку, веранду. Меблі залишаються. Газ до будинку не проведений. У селі він є. В селі газ від сусіда, це буквально от рядом, в нього газ і зупинка. І вода по дорозі йде, в нас повністю вже виритий канал був, під труби все вложено, але кожен вже до себе. Дідусь загиблого Олексія Багрія Василь Миколайчук розповідає, онук його родом з Хмельниччини, служив з 2016 року. В зоні АТО він був, морська піхота. Ну і попав, як ця війна почалася, він під Маріуполем вже третій місяць загинув, йому тіло не кинув. За словами дідуся Василя Миколайчука, онук просив побратимів, щоб його сім'ю перевезли на Хмельниччину, якщо з ним щось станеться. Внуки то у нас, вони не хочуть, вони от баби любили, лучше баби любили, біда Василя. Там та баба ругається з ними. 6-річний Тимофій та 4-річна Злата граються біля власного будинку. У селі їм подобається, каже Марія Багрій. Сюди планують заселитися наступного тижня. Біля дому є город та сад, в якому, за словами колишньої власниці, ростуть яблуні, сливи та горіхи. Хата із сараєм на 25 сотках построєна, і там ще вверху сад зробили великий, а з другої сторони 16 почти соток. Як розповів Брюс Робертс, організація «Август Мішен» загалом планує придбати для сімей загиблих українських захисників 10 будинків. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.